Трагедія в Шабі спалахала усю країну. Ось у цьому будинку сталася страшна пожежа та загинуло 6 дітей. А родина залишилася без крову над головою. Однак тут вже ведуться ремонтні роботи і будинок ось-ось незабаром здадуть в експлуатацію. День у день тут працюють будівельники. Нагадаємо, під час пожежі, що сталося 21 квітня, постраждав будинок, в якому мешкають 4 родини. 3 квартири залишились без кровлі, а ось четверта сім'я втратила домівку та найцінніше – дітей. Ця трагедія отримала статус державного значення, а відтак і допомагають постраждалим усі небайдужі. Як повідомив голова Білгороднестровської РДА, з перших днів тут почали працювати. Мы начали заниматься разбором дома и, как вы видите, восстановлением. В принципе, очень много уже сделано, и мы планируем где-то в середине, я думаю, июня уже все закончить. Те 3 семьи, которые также проживают, мы уже крышу поменяли, кровлю, то есть все уже установлено. В принципе, жалоб нет. Основное сейчас, что мы сейчас делаем, это замена электрокабелей, потому что на сегодняшний день мы знаем, что в этом есть проблемы. И та, что старая линия, невозможно установить ни новый трансформатор. У нас была встреча с начальником РЭСа, который, в принципе, идет нам навстречу, и обещали с первой недели уже заменить под новые кабеля, что будет, ну, как бы нормальное новое напряжение, потому что в доме, в принципе, не будет печного уже отопления, будет электроотопление. И также мы запросили область, облэнерго установить трансформатор, потому что, ну, очень много жалоб, в принципе, было еще с самого начала. Михайло Тітарчук також розповів, що вони постійно спілкуються з членами найбільш постраждалої родини і намагаються усіляко їм допомогти. На сесії районної ради прийняли рішення виділити їм 50 тисяч гривень, а з бюджету сільської ради нададуть 25 тисяч. Зі слів Михайла Тітарчука стало відомо, що родина, яка під час пожежі втратила дітей, повернеться у своє помешкання. Голова Білгороднестровської райдержадміністрації особисто контролює відновлення будинку. Майже щодня сюди навідують і голова громадської ради району та мешканець села Шабо Олександр Яровий. Як каже чоловік, робітники працюють навіть без вихідних. По факту перекрита вся криша, установлені нові балки, нові стропила і металопрофіль. Значить, розрушені внутрі всі міжкомнатні перестенки і поставлені нові. В ванній кімнаті буде встановлений бойлер, встановлений гідрофор, душевая кабинка, умывальник и унитаз. Значит, на кухне планируется завести туда электроплиту и полностью мебель кухонную. Значит, в комнатах будет делаться под обои, будет клеиться обои, стяжка, ламинат. Вы видите, поставлен новый забор. Его здесь не было, он был металлический. Крім цього, зараз посилили роботу з багатодітними родинами. По усьому району триває перевірка малозабезпечених сімей та їх житлових умов. Как-то обезопасить, проинструктировать, объяснить с тем же обеспечением там, элементарной техники безопасности, огнетушителей. Потому что это действительно беда такого, как бы, государственного масштаба. И мы должны на плохом опыте принять все возможные меры, чтобы это в будущем, по крайней мере, минимизировать, не повторилось. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.